Вітаю, я Олександр Зінченко, це ЮА Перший, розсекречена історія в ефірі Суспільного мовлення. Трагедія радянських військовополонених, гаряче літо 1941 року сьогодні в нашому проєкті. Вже за 6 тижнів після початку німецької агресії проти СРСР Київ опинився у котлі і поступово перетворювався на острів. Німців на півтора місяці зупинили фортифікації Київського укріпленого району. Бійці Червоної армії на півтора місяці загальмували просування ворога, але в результаті опинилися в оточенні. Київ спочатку опинився у кліщах, а у вересні кільце замкнулося. У полоні опинилося кілька сотень тисяч. Що сталося з ними? Вчора принесли жахливі вісті про полонених. Писала у щоденнику киянка Ірина Хорошунова. Кажуть, що і зараз у крижані ночі вони залишаються під відкритим небом. Вони стоять, притискаючись одне до одного, качаються, щоб зігрітися, і виють. Від цього виття люди, котрі мешкають поблизу табору, сходять з розуму. А вранці сотні чоловік виносять із табору мертвих. Навпроти Дарницького вокзалу стоїть величезний пам'ятник. Проте ті, кому він присвячений, загинули не там, де він встановлений. Дарницький концтабір насправді знаходився за кілька кілометрів від цього місця. Це вулиця Бориспільська. Табір, про який згадує Хорошунова, обіймав величезний терен. Там, де тепер цей паркан, восени 1941 року були загородження з колючого дроту. Вони тягнулися геть далі, на півтора кілометри. Боюся, місцеві мешканці не до кінця розуміють, в якому місці вони живуть. Дарницький концтабір номер 339 описав Анатолій Кузнєцов у романі-документі «Бабин Яр». Німці в Дарниці обнесли колючим дротом величезну територію, загнали туди перші 60 тисяч. Їсти нічого не давали. Поступово вони стали рвати траву, добувати корені, а воду пили з калюш. Люди, замерзаючи, збивалися вкупи. Один клав голову на коліна іншому, йому на коліна клав голову наступний і так далі, поки не виходив тісний клубок. Через Дарницький концтабір пройшло до 300 тисяч військовополонених. У лісі неподалік концтабору знаходиться величезна братська могила. Близько 70 тисяч назавжди залишилися тут. Сирецький парк Києва – тихе і спокійне місце. А під час німецької окупації тут був сирецький концтабір. Формально це був філіал сумнозвісного табору Заксенхаузен. Деякі історики вважають, що на теренах України до класичної моделі концентраційних таборів мають стосунок тільки два – Янівський у Львові і цей на Сирці. Більша частина його території за часів Хрущова була забудована житловими будинками. За весь час існування сирецького табору смерті тут загинуло до 30 тисяч в'язнів. Зовсім поруч був Бабин Яр. Саме там знайшли останній притулок ті, хто загинув у сирецькому таборі. Дарницький і сирецькі табори у Києві були лише двома островами німецького архіпелагу смерті. Під Києвом потрапили у полон 665 тисяч людей. Але загальна кількість військовополонених була значно більшою. На території України діяло 30 постійних і 27 транзитних концтаборів. Більшість цих таборів не згадується в жодному німецькому чи радянському офіційному документі. Їх вдалося встановити лише завдяки свідченням очевидців. Їхню історію, як і історію 5 мільйонів червоноармійців, котрі потрапили до німецького полону. СРСР намагався сором'язливо викреслити з пам'яті. У київському котлі в 41-му році в німецькому полоні, знов-таки за німецькими, наскільки я розумію, оцінками, опинилося 665 тисяч червоноармійців. Для мене це якась абсолютно неймовірна кількість. Які причини були того, що така величезна кількість людей тільки на цій ділянці фронту опинилася в полоні? Документи, які відкрили секретні, коли почався наступ, це були документи про наступ на Люблін.
на територію Польщі, а не підготовка до оборони і до захисту своїх територій. І доля Уманського котла чи там під Мінськом нічого не навчила. Тобто зберігався наказ залишатися в Києві. Я так думаю, що коли ми говоримо про катастрофу 41-го року в цілому, не тільки про її, як то кажуть, найбільш виразну частину, це київську катастрофу, найбільшу в світовій історії оточення. Ті 3,3 мільйони військовополонених, вони опинилися 75% саме в котлах, 13 котлах. Це, як завжди, комплекс причин, цілий комплекс причин. Першою є військово-стратегічні прорахунки, починаючи від союзу з Гітлером і закінчуючи, скажімо, київською операцією, коли вчасно не вивели війська з Києва, залишили її тут, і німецькі дві армії закрили. І це особиста помилка Сталіна, який не дозволив, попри військових, які просили його це зробити. Боязнь ініціативи, бо 37-й рік показав, що треба... Будь-яка ініціатива може бути дуже жорстко покарана. Може просто смертельно бути наказана. І погана підготовка, бо радянські офіцери в цей період не вміли працювати з картами, їх не було достатньо, не вміли орієнтуватися на місцевості, компасом користуватися і багато-багато інших таких причин. Що відбувалося з радянським суспільством в перші дні після 22 червня 41-го року? Які були настрої населення взагалі? Чи був підйом патріотизму, як про це дуже часто з радянських часів говорили? Чи ця ситуація виглядала значно більш складною? Завжди поразки чи перемоги армії визначаються її морально-політичним станом. Якщо він високий, є перемоги, якщо він на плінтусі, є поразки. От, власне кажучи, з Радянським Союзом і з Червоною армією сталося так, що все підійшло до цього найнижчого рівня через те, що вона була селянською армією, здебільшого. У неї було безліч проблем. Є книжка американського дослідника Різа, який написав саме про армію, і він показує там, що, власне кажучи, нерозуміння взагалі зовнішньополітичних, взагалі глобальних цих причин. Хто такий Гітлер, хто такий, що таке комунізм, що таке нацизм. Погана підготовка, селянський дух, селянська армія, національний аспект. Зараз Путін нас впевнює, що перемогла Росія, що російський солдат, що українці були колаборантами і зрадниками, а росіяни перемогли у цій війні. Ну, власне кажучи, всі практично етапи, коли відбувалися бойові дії на території України, українці становили переважну більшість діючої армії. Переважно діючої армії піхота, скажімо так. Тобто їх мобілізували тут, і от 41-й рік не був виключеним. В Україні біля 2 мільйонів було мобілізовано за цей період. Шок був. Ми були союзниками з нацистською Німеччиною. І те, майже що два і більш за те, постійно говорили, що пакт Ріббентропа-Молотова підписаний заради миру. І, власне кажучи, саме це дало можливість, і постійно це пропаганді говорили, нам мир цей відстояти. От починаючи з 39-го року, коли Червона армія починає визволяти всі ці регіони, Західну Україну, Прибалтику, Фінляндію і таке, таке інше, зростає в суспільстві, переважно в мас-медіа, червоний імперіалізм. Чим більше республік, всі республіки, Європа, там Сполучені Штати Європи, але в такому під московським егідою, і таке, таке інше. І в даний момент все це рухнуло в один день. Ті, хто вірили в це, були шоковані. Ті, хто не вірили, вони НКВД в своїх спецдонесеннях теж пише про те, що ну якийсь досить помітний відсоток людей, які були налаштовані критично і нелояльно до радянської влади, говорили про те, а ну Гітлер вам зараз покаже. Ну, повірте, Радянським Союзом керували не дурні. Може, вони були злочинці, але вони були не дурні. Вони розуміли, що лояльність населення до їх режиму дуже низька. І якщо почнеться те, що почалося з 41-го року, то населення їх здасть. Радянська армія не вміла вести оборонну війну. Ми тут перед 13 котлів. Радянська армія не могла витримати такий котел, як німецька в Сталінграді. Це ж еталон оборонної війни в котлі. Війна в котлі – це нормальний спосіб ведення бойових дій. Радянська армія не вміла цього робити, в принципі, не готувалася до того. Тобто, якби в них був наказ оборонятися, вони б не змогли його виконати. Тоді як?
Ленінград. Ленінград вижив за счет того, що Маннергейм відмовився замикати кільце. От єдина причина, чому вижив Ленінград. Да? Тобто, тому що Маннергейм відмовився встановлювати блокаду. Абсолютно з політичних міркувань. Що коїлося в голові у людей, у військових, в першу чергу, людей, які мали перед собою досвід, дуже добре пам'ятали, що в 33-му році половина села вимерла, в тому числі завдяки цій чудовій комуністичній владі. Знов таки, які пам'ятали, що в 37-му році теж кудись зникли сотні тисяч людей, в тому числі, якщо коли говорити про армію, то і армійських людей. Чи був це, скажімо так, демотивуючим чинником для тих людей, які в результаті потім опинилися в полоні? Є щоденник селянина з Переслав Хмельницької області. І в щоденнику вже в 43-му і 44-му році він, коли йде наступ і все більш-менш організований, він абсолютно з оптимізмом описує, як вони далі воюють. А коли він в 41-му році бачить розгублених солдат своїх офіцерів, які нічого не знають, які не можуть їх, мають вчити їх стріляти з гармат, натомість просто муштрують і тримають в голоді під дощем в наметах. Коли він бачить розгубленість цих своїх безпосередніх командирів і цей бардак, і цю кашу, то він розуміє, чому він має ризикувати життям. І, власне, він не бачить сенсу. Він не знає, що йому в цій ситуації треба робити. Він сидів в окопі і чекав, чим це все закінчиться. Відносно вищого керівництва. Я маю на увазі ланку генералітету полковників цих офіцерів, вищого офіцерства. Скажімо, в 41-му році десь наприкінці літку було виявлено так звану ворожу організацію серед генералів. Червоним 6 там людей було названо, які в своїх розмовах говорили, що така колосальна катастрофа, яка сталася, значною мірою сталося саме через те, що селян в 33-му році і під час колективізації демотивували, таким, скажімо, науковим словом. Тобто зробили ворогами радянської влади. Вони були розстріляні і виявлені, але про це вони говорили. Мені страшенно важливо зрозуміти, чи ця версія працює, чи ця версія не працює. Чи велика кількість людей потрапила у полон, будучи демотивованими, як, м'яко кажучи, не дуже лояльні громадяни Радянського Союзу? В даному випадку, знаєте, як на мене, що так, це міг бути одним із чинників, але деякою мірою оці мобілізовані, ці нові солдати, вони просто-напросто хтось знав, куди йде, а хтось навіть і не знав цього, куди він йде, де війна, де він зараз має знаходитися і чим він має займатися. Що, наприклад, нещодавно читав спогади вже в повоєнний час відомого більш-менш письменника Олексія Корнієнка, то він каже, що він вперше побачив німця не в ворожому окопі під час бою. Він побачив цього німця, який його штовхав ногою і казав: «Вставай, ти вже в нашому полоні, що йди шикуйся разом зі своїми товаришами». Якщо аналізувати спогади, які в нас є, солдат 41-го, то дуже часто зустрічається згадка про те, що я потрапив в полон, не встигнувши зробити жодного пострілу. Тобто не можна про 41-й рік казати, що це свідомо солдати йшли, здавались в полон. Вони опинили в ситуації, коли вони не могли, чи не мали, не знали, як чинити опір, не знали, як це все організувати. Я думаю, що переважна більшість людей потрапляла в полон, безумовно, не через ідеологічні їх опір в сталінській владі, намагання виступити, продемонструвати щось. Такі були. Певні відсотки таких були, і їх можна також по документах побачити. Але переважна більшість опинилася ситуативно в такій ситуації, що вони не мали іншого вибору, як тільки просто кинути зброю чи не чинити опір. Є такий соціально-психологічний аспект, який стосувався тої системи суспільних відносин, які встановлені були в Радянському Союзі. Тобто людина мала бути пасивним виконавцем наказів. Тобто будь-яка активність, насправді, вона була санкціонована і запропонована зверху. Тобто людина, коли вона опинялася в незвичному становищі без командування –
вона не була привчена до того, щоб самостійно ухвалювати якісь рішення. Да? Тобто пасивна поведінка була запрограмована самою системою радянською, яка існувала на той час. Да? І людина просто, ну, вона сідала і чекала, що воно буде, ну, грубо кажучи. Що було з людьми, які прокинулися у полоні, ось приблизно в такій ситуації? Що вони відчували? Шок, безнадія? Чи навпаки якісь сподівання пережити все-таки всю цю ситуацію? Ну, щоденники не писали в той момент, коли людина потрапила в полон. Зазвичай, ну, є щоденник Гончара, де він описує свій жах і страх. І це, в першу чергу, це страх. Коли ти потрапив в полон, ніхто дуже багато не очікував чогось позитивного від німців. Це був страх. Люди потрапляли після декількох тижнів голодні, боїв і взагалі в дуже тяжкому фізичному стані і моральному. Спогади, особливо ті, ну, як вони зберігаються в музеї Великої Вітчизняної війни, зберігалися за радянських часів, вони, по-перше, ідеологізовані, умотивовані. І по них взагалі важко щось зрозуміти. Добре, бо але вони не є такими, що до них можна... Пане Владиславе, є але... Спогади є спогади не з музею я війни, розумію. Є спогади організації, контакти. А... Особливо, якщо людина пише спогади зараз... І вона думає, шліфує, що їй написати таке, щоб дивіться, щось таке погане сказати. Дивіться, є завжди погляд ззовні. В тому числі є погляд тих людей, які прийшли сюди як окупанти. От як вони це спостерігали? От в німецьких документах є один з поширених таких тверджень про те, що в 41-му році, коли радянські здавалися в полон, вони кричали «Україн! Україн!», сподіваючись, що ставлення до них буде інше, ніж до росіян. І цікаво те, що це справді зіграло певну роль. Бо десь у вересні, здається, німці 240 тисяч військовополонених українців відібрали і відпустили збирати врожай. Мені розповідав один ветеран, що в 41-му році в Запоріжжі він йшов до мобілізаційного пункту і побачив групу людей такого між 30 і 40 селян вінницьких, до речі. І вони йому сказали, між собою вони розмовляли, як скасіть від армії. Ну, він підійшов до них, і вони йому сказали, що треба записатися в партизанський загон. Якщо записатися в партизанський загон, ми не потрапляємо в діючу армію, ми залишаємося. Тут німці прийдуть, радянці підуть, ми кинемо зброю, розбіжемося. І, до речі, він так і зробив. І залишився на окупованій території. Далеко не всі хотіли вмирати за родину, за Сталіна. Ось одна з таких історій. Історія однієї людини із 665 тисяч полонених. Його звали Микола Рощенко. Він добровільно здався до німецького полону. Я і мої найближчі командири та бійці перейшли на сторону героїчної німецької армії в місті Києві. Передали їм зброю, транспортні машини. Переді мною документи Київської міської управи. На початках її очолював славетний історик Олександр Оглоблін. І саме до нього звертається Микола Рощенка з проханням допомогти звільненню з табору військовополонених. Ми нічого не знаємо про Рощенка, окрім того, що він сам про себе написав. Причина мого переходу на бік німецької армії була та, що починаючи з 1920 року з приходом совєтської влади на Україну мене піддали тортурам як петлюрівця. В армії УНР Рощенко був добровольцем 50-го Звягільського полку, воював на панцирнику Ганзя, а після евакуації частини військ УНР за кордон повернувся до рідного села Білий Берег на Малінщині. Там він став свідком радянських депортацій, пережив смерть близьких під час Голодомору. Його допитували в НКВД щодо участі у війську Петлюри. Обшуки в помешканні Рощенка в Києві НКВД проводило навіть у вересні 1941 року, вже за кілька тижнів після того, як сам він був мобілізований. Під Борисполем Микола Рощенко потрапляє до полону і страшенно тішиться, що не був вбитий комісарами. А вони, розбійники, комісари та їхні прихвостні, були розстріляні грізною зброєю німецького командування.
Судячи з тону цього документу, не всі в СРСР були захваті від радянських реалій. На момент його написання від часів Голодомору минули 8 років, від часів Великого терору – лише 3. Травми цих подій були ще надто сильними. За Сталіна Рощенко вмирати не хотів. Про все це Рощенко згадує у своєму зверненні до Оглобліна. Звертаючись до вас, пане професоре, з листом прохаю не відмовити. Я своєю працею докажу свою прихильність до українського народу і його держави. Щирою до вас пошаною, Микола Рощенко. Що відповів професор Оглоблін на його звернення та якою була доля заявителя восени 1941 року, невідомо і досі. Їх історія закінчується, ну, скажімо, от на лівому березі Дніпра, в околицях станції Дарниця. Що там відбувалося? По-перше, був наказ від 17 липня про сортування військовополонених, де вже чітко оговорювало, що євреїв і політкомісарів треба відділяти окремо і знищувати. І це робилося в першому таборі, який був утворений на території Києва. Я думаю, це робилося ще навіть до табору. Не завжди навіть це робилося в таборі. Що стосовно відпуску полону, це був ціла група народів, не лише українці. Це були німецької національності, це були народи Балтійських республік, грузини, і білоруси, і українці. Тобто і німецькі дослідники говорять, що от таке сортування полонених або таке сортування солдат армії противника вказує не на нацистську ідеологію, а на традиційне уявлення німецьких солдат Вермахту щодо Російської імперії. Тобто, хто головний там? Росіяни, значить, це підкорені народи. І в цьому сортування є елемент не лише нацистської ідеології, а традиційного уявлення про Росію. І в процесі відпуску з полону, який тривав з серпня 41-го року по листопад 41-го року, було відписано під виглядом українців 277 тисяч. Туди потрапляли всі, хто міг підтвердити або просто заявляв, що вони українці, або староста приходив і казав, це наші всі, або жінки викупали. Тобто ситуації були найрізноманітніші. Відпуск із полону продовжувався до кінця війни. На тій самій Дарниці загинуло 68 тисяч протягом існування цього табору. Ну, це жахливе число. Ну, тут треба звернути увагу на одну річ. Німці елементарно не очікували такої кількості військовополонених. Так? Тобто кількість військовополонених, які потрапили в німецький полон, була абсолютно незвичною для нормальної війни. Вони просто були не готові прийняти таку кількість військовополонених. Треба розуміти, так, що у штаті німецької армії були штатні табори для військовополонених. І на них було розраховано і, значить, обслуга, і харчування, і таке інше. Тобто та кількість, яка потрапила в полон, в десятеро перевищувала те, що вони очікували отримати в полоні. Коли кількість конвойованих військовополонених в Україні, так, значить, тут навколо Києва, станом на один день 525 тисяч. Там одна охоронна дивізія економіки 200 тисяч, інша 200 тисяч, третя 125 тисяч. Це зведення за один день німецьке. Часто я знов-таки бачив навіть якесь співчуття в відчуттях німецьких військових по відношенню до своїх, з дозволу сказати, підопічних. Ну, ясно діло, вони дивились на цих людей і також розуміли, що ситуація може повернутися до навпаки. І вони про це теж, між іншим, говорили, що, можливо, сьогодні вони є такими, а завтра я буду в тому ж самому стані. Як до речі, ситуація до навпаки. Коли ми говоримо про те, що така величезна кількість військовополонених конвоювалася невеликою кількістю солдатів Вермахта, то ми можемо подивитися, що в 45-му році також дуже незначна кількість радянських солдатів могла конвоювати величезну кількість німців. Чому? Знов-таки, тому що для німців вже війна закінчилася. Вони вже не збиралися воювати, вони йшли у полон.
Так само, от, власне кажучи, знов-таки про лояльність чи про нелояльність. Це не були ті люди, які думали, що вони будуть битися зараз до останнього, десь втікати і переходити лінію фронту. Вони йшли в полон, вони змирилися, вони вже просто йшли. Чи готові були там німці, чи не готові до такої кількості військовополонених? Можна згадати, щойно вже згаданий цей наказ про політпрацівників і комісарів. І коли самі вояки Вермахту намагалися під ці всі стандарти підігнати будь-які втрати з боку радянських військовополонених. Списуючи, як там зараз самі німецькі дослідники говорять, там від 60 до 80%, вони списували, що це там знищено чи розстріляно було, це були політпрацівники, чи це були виявлені комуністи. Коли ми повертаємося до Дарницького табору, я хотів би ще таку невеличку зробити ремарку з приводу інших таборів, зокрема Уманський котел, 103 тисячі військовополонених. Коли ми говоримо про територію України, це чи не перша така велика цифра в Україні? Уманська яма. Да, то от вони дійсно вони не знали, що з цією кількістю військовополонених робити. Покажу. І в подальшому той же Дарницький табір, коли ми бачимо, що це вже не Уманська яма, це вже більш-менш, можна сказати, він обладнаний, цей табір. Там є але, якісь, вони використовували просто те, що, ту інфраструктуру, яка існувала, на цій території. Там були якісь три бараки, були якісь польові кухні. Але ці польові кухні вони могли забезпечити там харчуванням 5 тисяч осіб. Насправді, в цьому таборі в даний момент знаходиться там декілька разів більше. Ось ми можемо навіть з такого моменту говорити, чи були готові самі окупанти до цієї кількості. Найбільша кількість людей в полоні гинули не від розстрілів, а тому, що елементарно їх не годували і не давали пити. І є свідчення з Уманської ями, що людей тримали вже тиждень, поки підійде команда ДУЛАГу і налагодить харчування не лише без їжі, а й без води. Там були повстання цих маси полонених, 15 тисяч, які на той момент були, щоб вирватися з цієї ями, бо їм просто не давали пити. І що з ними далі відбулося? Нічого. Показово розстріляли, як в донесенні написано, зачинщиків. І просто стріляли в масу людей, таким чином заспокоїли. А потім підійшла команда ДУЛАГу і почала там якимось чином щось видавати, якийсь там суп більш-менш організовано. І стали їх просто виводити в інші табори. Наскільки відповідають дійсності свідчення про те, що на території Дарницького табору з'їли навіть траву? Абсолютно. Там не тільки траву, людей їли. Яку траву? Ні, спочатку їли траву. Тобто все, що можна було з'їсти, там, все, що можна було знайти на землі, все з'їдалося. Ну, вже в вересні є донесення про випадки канібалізму. Вже в вересні масово в таборах випадки канібалізму відбувалися. Наприклад, у таборі в Польщі, на території Польщі, там до сих пір збереглися ці назви на території в Кельце. На території монастиря був табір для радянських військовополонених. Тобто до цього часу збереглося заборонено їсти людей, заборонений канібалізм. Ви розумієте, вони вже не їли і під час боїв, перебуваючи в армії, бо кухня не встигала. А потім ще німці їх там поки до табору доведуть. Люди просто найбільше померло від голоду і від холоду. Осінь, все, нема чого одягнути, нема де заховатися, починаються болячки різні. Один з дослідників, Карл Берков, називається геноцидним винищенням військовополонених. Тобто це геноцидне явище, тобто явище, яке наближається до геноциду, і, бо людей просто свідомо нищили. Інший аспект, чи в цьому одні німці і Гітлер винні, те, що Радянський Союз і Сталін відмовилися від своїх військовополонених, вони зарікли фактично на голодну смерть. Бо ані Червоний Хрест, ані якась допомога вже не надходила. Тобто вони були поза законом, їх ніхто не мав і, власне кажучи, не збирався ані годувати, ані щось з ними. І ось тут про Сталіна лікувати. Кілька слів. Наприкінці 1941 року у німецькому полоні опинилося 3 мільйони 800 тисяч вояків Червоної армії. Це майже дорівнює теперішньому населенню Києва.
Потім буде ще більше. Загальна чисельність тих, хто опинився у німецькому полоні, складе 5 мільйонів громадян СРСР. Це як населення невеликої країни Данії або Грузії. СРСР усіх їх кинув на призволяще. Наказ Державного комітету оборони номер 270 від 16 серпня 1941 року. В ньому здача в полон розглядалася як злісне дезертирство. Родини полонених офіцерів мали бути заарештовані, а родини простих червоноармійців позбавлялися державної опіки й допомоги. Документ підписаний Сталіним, Молотовим, Ворошиловим, Тимошенком, Жуковим. Наказ вийшов тоді, коли в німецькому полоні опинилося 1,5 мільйона радянських вояків – від рядових до генералів. Такі дані наводить німецький історик Йоахім Хофман. Але акції залякування не завжди допомагали. Вважається, що вже через тиждень після виходу наказу номер 270 на бік Вермахту майже в повному складі перейшов 436-й піхотний полк разом з командиром – майором Іваном Кононовим. Серед тих, хто здався в полон, був і син радянського диктатора Яків Джугашвілі. Син Сталіна здався добровільно. Про це, зрозуміло, не говорили в СРСР, але німецький журнал «Шпігель» здійснив розслідування цієї історії. Умови утримання радянських військовополонених в таборах були жахливими. Першої ж зими в полоні загинуло близько 2 мільйонів людей. У смерті цих людей винний не тільки агресор. СРСР нічого не зробив, щоб покращити умови своїх у німецькому полоні. Радянський Союз відмовився підписати базові документи, які регулювали становище військовополонених. Йдеться про Гаазьку конвенцію 1907 року і Женевську конвенцію 1929. Для порівняння, Франція підписала конвенцію. Відтак полонені гітлерівцями французькі офіцери мали відносно комфортні умови утримання. Їх не залучали до примусової праці. А французькі солдати працювали на хлібних полях або на промислових підприємствах. Умови там, звісно, були суворими, але не такими жорстокими, як умови, в яких тримали радянських полонених. Учасники Варшавського повстання 1944 року, котрі після поразки потрапили в табори, користувалися всіми правами військовополонених. Під час Другої світової війни через полон пройшли до 29 мільйонів солдат армій різних країн. Німці захопили в полон близько 200 тисяч британців, з них померли не більше 6 тисяч або 3%, тобто в полоні гинуло троє з кожної сотні. Із понад 130 тисяч американських військовополонених помер кожний десятий, переважно в японському полоні, тобто 10 з кожної сотні полонених. З 5 мільйонів радянських військовополонених у німецькому полоні загинуло близько 2 мільйонів. Це жахливий рекорд. В полоні гинуло не троє і не 10, а 40 чоловік з кожної сотні полонених. Боєць Червоної армії не здається в полон. Краще смерть, ніж фашистський полон. Здатися у полон – це зрада батьківщини. Так проповідувала радянська пропаганда. Але це також було виправданням, щоб забути про 5 мільйонів своїх громадян. Тому невідомо, хто кого зрадив – вони СРСР чи СРСР своїх громадян. Наказ 270 від 16 серпня 41-го року. И если такой начальник или часть красноармейцев вместо организации отпора врагу предпочтут сдаться в плен, уничтожать их всеми средствами, как наземными, так и воздушными. А семьи сдавшихся в плен красноармейцев лишить государственного пособия и помощи Сталину. Це наказ. Більше, коли під час оборони Ленінграду там Жуков і хтось ще, я не пам'ятаю зараз, з генералів робили також наказ відносно заборони, ну, здачі в полон, то там вони ще далі пішли. Вони пропонували розстрілювати сім'ї тих, хто здалися в полон. Тобто заручництво. І от виходить, що Сталін, який винний за поразки на фронті у 41-му році, на голодну смерть прирікає людей, які опинилися в полоні внаслідок його власних рішень. От де логіка? Даруйте. Давайте, по-перше, відійдемо від цієї, значить,
хрущовської ідеології, що в цьому винен Сталін, а навколо були зайці з вухами, розумієте? Винна була вся, значить, комуністична влада, і не лише Сталін, не лише Політбюро, не лише верхівка, а вся система, всі ці чиновники, які виконували накази, формували цю систему. Ви дивитесь сьогодні на цей наказ і на практику, яка йому наслідувала, з погляду сучасного, такого західного світогляду, ліберального, толерантного, такої сучасної моралі. Значить, комуністи офіційно, свідомо, системно відкинули, так би мовити, традиційну буржуазну і християнську мораль. Це була позиція їхньої ідеології. Те, що було написано в цьому наказі, здійснювалось з самого початку володування більшовиків. Весь час, всі 20 років більше до війни, вони займалися тим, що знищували своїх. Ви знищили своє населення, своїх підданих, своїх селян, своїх буржуазії, інтелігенцію, таке інше. Тепер вони будуть знищувати своїх вояків і їх сім'ї. Нічого принципово нового цей наказ не несе. 41-го року НКВД зупинило відступ з фронту, затримало десь приблизно 680 тисяч людей. З них когось повернули, когось переформували. Але серед цієї групи 10 тисяч було повішено чи розстріляно перед строєм. Тобто залякування тих, хто відступав, виконувалося от в такий спосіб. Тобто вішали чи розстрілювали перед строєм. І, до речі, наша Биківня, де і поляки там, і багато інших загиблих, є також місцем, де розстрілювали радянських дезертирів, так, які там виходили з оточення, які не мали там документів, чогось ще. І от там, до речі, масово також розстрілювали. З тієї політики винищення власного населення, про яку нам вже говорить пан Віталій, я хотів би додати і політику, таку тактику випаленої землі, що оце під час відступу і вздовж лінії фронту, вздовж там великих магістральних шляхів, все повинно було знищено, щоб нічого не потрапило до рук ворога. Виконуючи вже ось цю політику, цю тактику, то велика кількість ось цих родин, вони і так уже підпадали під винищення, навіть не беручи до уваги цього наказу номер 270. Солдати, вони просто-напросто боялися того полону, тому що вони боялися вже не за власне, не за себе, а за всі свої родини. От, до речі, чому в 41-му році була одна ситуація з українцями, а в 43-му інша? В 41-му році Червона армія відходила, і українці намагалися залишитися в Україні. І далі вважали, що вже це закінчилось. А в 43-му році, коли мобілізація відбувалася в Україні, втікти вже неможливо було, бо Червона армія повернулася, прийшла, родини тут ваші є, і куди втікти? Тому, власне кажучи, і змінилися, можливо, і написи в цих щоденниках інших, бо інша зовсім в голові вже картина була. Ну, настрої змінюються дуже каталітоскопічно, швидко і залежно від ситуації. З приводу 43-го року така невеличка теза, що оце зона дії Київського котла, це сучасна там Київська, Чернігівська, Сумська області. Влітку, там у вересні 43-го року масово, ну масштабно в декілька разів, там десятків разів збільшується кількість учасників руху опору. То перебував в котлі, хто не зміг звідти вийти, хто уник полону. Вони в 43-му році намагаються записатися до партизанських загонів, щоб якось себе реабілітувати перед владою, яка повернеться, і через тиждень, через місяць, через півроку вона запитає, чим ми займалися на цій окупованій території. І є документи, що якщо там до травня 43-го року в партизанському загоні там рахується там 50-70 осіб, то на момент з'єднання з частинами Червоної армії ці загони виростали там до 700-800. Є навіть такі випадки, коли до червоних партизанів приєднувалися і загони, які перебували на службі у чи в окупаційної влади, або у вермахті. Так само та російська визвольна армія на північній Чернігівщині, де вони діяли, що цілими загонами, цілими сотнями вони переходять на бік більшовиків.
Ні, ну найбільш показовим приклад є той, що Прагу звільнила російська визвольна армія Власова і передала радянській армії. Згідно підрахунків військкоматів радянських після війни, на окупованій території залишилося, от після 41-го року, залишилося приблизно 5,7 мільйонів людей, які підлягали мобілізації до Червоної армії. Величезна. І що це говорить? Кількість. Ну, от давайте думати тепер. Це лояльність, нелояльність, небажання, це ситуативна. Ну, от що це думаєте? 92% населення України залишилося на території України, коли прийшли німці. А Фінляндія і фінляндські регіони, які були окуповані Червоною армією, масово повністю 98 чи 9% пішли за своїми військами, кинули свої господарства, будинки і пішли до Фінляндії. Давайте порівняємо. Я вам хочу сказати, що українське населення не могло просто так піти, бо треба було дозвіл НКВД, щоб так от взяти і піти. За Червону армію? За Червону армію. Дуже багато людей так само з Червоної армії потрапили в оточенні. Всі ці папірці, всі ці документи, це настільки все було умовно, там в кожному регіоні по-різному, там йшли всім селом, там виходили. Вони пройшли там декілька десятків кілометрів, їх розбомбили, вони все кинули і повернулися назад. Це так було все непередбачувано, і там не треба було ходити, утримувати від цих. Правильно, але чим ти пішки, далеко ти дійдеш? Так, так, але якщо коров гнали пішки. Правильно, то їх гнали заздалегідь. І дуже і могли. І потім вони плавали всі по Дніпру. Так, але їх починали гнати в липні місяці, а не тоді, коли бомби падали на голову. Звісно, але це також підтверджує все ж таки не те, що там не отримали папірець, а те, що просто переважно більшості не хотіли. Ну, хто кидає землю свою, господарство? В одному-двох реченнях підсумувати висновки нашої сьогоднішньої дискусії. Ну, можливо, не висновки дискусії, бо вона така розгорнута, просто деякі акценти сказати. По-перше, що в німецькому полоні загинуло 57% радянських військовополонених. Це майже такий самий відсоток, як було винищено європейських євреїв, якщо вже на те казати. Це найбільші втрати в полоні, можливо, за всю історію. І другий момент – уявлення, що військовополонені – це тільки чоловіки, це були і жінки. Німецькі накази Вермахту, де говорилось про те, що їх потрібно розстрілювати, як агенток і більшовичок. З іншого боку, були моменти, коли їх відпускали з полону, тому що вони були жінки. Я так думаю, що все ж таки, в самому, от мій висновок відносно цього, в самому загальному плані, переважна більшість українського населення не ставилася до радянської влади як до своєї, лояльно, і це значною мірою вплинуло в різний спосіб на от всі ці ситуації складні. До цієї цифри військовополонених, до величезної цифри загиблих у німецькому полоні, я хотів би зауважити наступне, що вже після моменту вигнання нацистів в домівки приходять сповіщення про загибель. То на перших етапах в цих сповіщеннях військкомати писали, що загинув або помер у німецькому полоні. В 46-му році ця позиція була переглянута. І ці мільйони загиблих у німецькому полоні, вони стали просто-напросто зниклими безвісти. Питання полону, крім того, виводить нас на глобальну проблему. Люди, які станом на 39-й рік жили на тих теренах, які декілька років тому Снайдер назвав криваві землі, вони протягом наступних 6 років опинилися перед дуже складним вибором. На цих теренах зіткнулися два режими, які мало чим відрізнялися один від одного. Да, вони обидва поводили себе як окупаційні терористичні режими. Просто один довше існував на цих землях, інший прийшов, але це і була єдина їх відмінність. Да? Тобто до одного начебто звикли, інший був новий. І кожна людина в цій ситуації опинилася перед особистим вибором. Хто свої, хто чужі, чи всі чужі, що мені робити? І ці люди, які потрапили в полон, це просто один з варіантів відповіді на цей вибір.
Вони так, вони були в певному вимушеному стані, але всі були в вимушеному стані. Да? Ніхто ж не міг, не приїжджав сюди там, з Америки спеціально на цю територію, свідомо робити свій вибір на користь німців чи совєтів. Кожен був в складній ситуації. І вибір військовополонених – це просто один з варіантів вибору багатьох людей, які тут жили. І це ми маємо пам'ятати. Це дуже складна ситуація. І найголовніше, ми не маємо сьогодні жодного морального права ставити оцінку їхній поведінці. А ми досі це робимо. Це була розсекречена історія. До зустрічі рівно за тиждень.